Прокурор российской администрации Крыма Наталья Поклонская запретила Меджлис, пока активные деятели представительного органа находились за границей. В эти дни в Вильнюсе проходило заседание исполкома Всемирного конгресса крымских татар. Оккупационные власти, не дожидаясь решения своего же российского суда, ускорили расправу над крымскими татарами. Приостановка деятельности Меджлиса в оккупированном Крыму напоминает действия советской власти, которая запрещала национальные движения. Об этом заявил лидер крымских татар Мустафа Джемилев. Президент Украины Петр Порошенко уверен, Россия восстанавливает сталинскую политику по отношению к коренного народа. Целый народ директивы пытаются лишить голоса. Об этом Порошенко написал на своей странице в Facebook. Это очередное нарушение базовых прав и свобод человека, которое российские оккупанты совершают в незаконно аннексированном Крыму. Обращаюсь к мировому сообществу. Каждый день оккупации несет новые угрозы для жителей Крыма. Единственный путь остановить этот беспредел – прекратить аннексию полуострова и полностью вывести оттуда российские оккупационные войска. Отреагировали в Министерстве иностранных дел. Там говорят, Кремль превратил Крым в зону притеснения, запугиваний и преследований. Ми закликаємо всі країни світу вимагати від держав-окупанта невідкладно припинити масове порушення прав людини на півострові і негайно надати доступ до тимчасово окупованої території міжнародним організаціям для проведення постійного моніторингу ситуації з правами людини, а також об'єднати наші зусилля з метою деоккупації Криму. В оккупированном Крыму деятельность Меджлиса запретили авансом, говорят эксперты. Решения суда еще нет, а так называемый прокурор полуострова уже приостановила его деятельность. Суд зараз триває, зокрема, він буде завтра. І можна розцінювати, до речі, такого роду рішення, як тиск на суд. Це початок, скоріше навіть продовження оцеї чергової хвилі репресій щодо кримських татар. У України, скажімо, невелике меню, як на це реагувати, але це потрібно робити. Народные депутаты расценивают действия оккупантов как продолжение геноцида в отношении крымских татар. Ми будемо звертатись до міжнародних інституцій. Ми будемо піднімати це питання на найближчій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, яка почнеться цього понеділка, буквально через декілька днів. Це те, що сьогодні в наших силах зробити. Ми будемо вимагати від правоохоронних органів, щоб вони дали оцінку та притягнули до відповідальності, вжили заходів. На міжнародному рівні ми повинні ввести нові санкції, більш жорсткі відносно Росії та Криму, бізнесу, оточення та персонально тих осіб, які порушують права наших громадян. Меджліс як кістка в горлі московським окупантам, які придумують відверту, вибачте, шизофренію про те, начебто, що Крим російський і так далі. Які дії ми будемо далі бити в набат з цього приводу і звертатись до міжнародного співтовариства. Ми будемо виступати на цю тему в Парламентській асамблеї Ради Європи. Будемо писати листи посольствам, будемо всіляко піднімати в інформаційному просторі. Керим Ванат Мілет. Эльвина Седулаева, Эльдар Эсматов, Заман, АТР.